Пандемія коронавірусу вже добряче вплинула на наше з вами життя. Карантин, паніки у супермаркетах, аптеках та обмінниках, а також транспортний колапс. До прикладу, я дивом встигла на останній потяг Київ-Кропивницький до припинення міжміських перевезень. А то ввела ток-шоу не у студії, а по скайпу. Але річ у тім, що не кожну роботу можна переформатувати у віддалений режим. А карантинний простій у кілька тижнів може нанести непоправну шкоду бізнесу, чиїми послугами ми звикли користуватися чи не щодня. COVID-19 – прогноз смертності для бізнесу – це тема сьогоднішньої програми. Говоримо про життя під час пандемії. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, ризик для здоров'я та підприємництва. Як пандемія коронавірусу вже позначилася на Кропивницькому та чого чекати далі? Сьогодні про це говоримо із нашими гостями. Дякую за те, що завітали. І почнемо із питання першого, на яке потрібно відповісти стисло, але інформативно. Як змінилося ваше життя після запровадження карантину? Вікторе, давайте розпочнемо з вас. Власне, до прикладу, я увесь тиждень на самоізоляції, дивом потрапила у Кропивницький з Києва останнім потягом. Постійно дезінфікую все, що бачу, і відмінила кілька заходів. Як щодо вас, кілька фактів. Якщо мене як личність, як моя життя помінялася, то да, я став мити руки. Раніше тільки умивався, я це дуже любив робити. Зараз я руки мою постійно, де бачу антисептики, я обрабатую. Не здоровуюсь фактично ні з ким, тільки от привіт, пока. І це повністю поміняло. Я дуже люблю спілкуватися, і зараз я це роблю якби трохи з осторожністю. Это что касается меня. А что касается, что касается бизнеса, то, конечно, все поменялось. Приходится работать в новых условиях, общепит. Мы работаем с доставками, усилили вообще. Мы сразу усилили еще до карантина. У нас везде были антисептики, люди пользовались ними. В общем-то, бизнес изменился полностью мой. Ми ще докладніше на цьому зупинимося. Роман, розкажіть, будь ласка, як у вас пройшов цей тиждень? Як позначився на роботі, на особистому? У мене все за Станіславським, вміти працювати в запропонованих обставинах. Якщо такі обставини існують в державі, то, в принципі, ми підпорядковуємося їм. І дві сфери діяльності – це театральна діяльність. Ми, як і всі, переважна більшість театрів України, припинили давати вистави, оскільки не хочемо наражати наших глядачів на небезпеку зараження коронавірусом. А що стосується перукарської справи, також, то люди самі розуміють, що не треба виходити в місця великого скупчення народу. Тому ми ввійшли в положення, ми не працюємо, і люди чекають. Почекаємо, поки закінчиться карантин. Доки завершиться карантин. Анно, як щодо вас? С понедельника мы закрыли уже турагентство, понятное, на время карантина. Мы работаем дистанционно в режиме онлайн. Но, к сожалению, прибыль сейчас нам это не приносит. В основном мы только отменяем туры и возвращаем наших туристов. Слава богу, уже в среду мы вернули последних своих туристов с Египта домой. Поэтому этим и занимаемся. А як щодо особистого? Я знаю, що ви досить активно, часто берете участь у якихось там заходах. Скажімо, повністю антисоціальною я не стала. В будь-якому випадку є якісь мероприятия, зйомки, які я не можу відмінити. Так же, як вам прийшла сьогодні. Але стараюсь більше проводити час вдома. Якщо виходжу, то тільки в супермаркет, в маски, з антисептиком, зрозуміло. І стараюсь навіть з батьками зараз не бачитися, тому що в першу чергу переживаю за них, так як ми вже знаємо, що... в групі ризика все-таки більш взрослі люди. Дмитро, розкажіть тепер ви. У вас взагалі особлива ситуація? Так, у нас особлива ситуація. Зараз ми, скажімо так, живемо в умовах, в певних застереженнях. Працюємо в дуже напружених умовах. Вимушені кожного дня проводити певні карантинні заходи, які рекомендовані МОЗом. І взагалі для життя це потрібно, і для застереження саме цієї пандемії, яка насувається, в тому числі на нашу державу. Давайте зупинимося на цьому детальніше трохи, розкажіть. У вас взагалі складна ситуація в тому плані, що у вас є відповідальність і перед працівниками, і перед пасажирами. Чи із розумінням ставляться люди? Чи відповідально взагалі ставляться до здоров'я свого, оточуючих? Чи вживають ось цих запобіжних заходів, постійний дезінфектор, використання і так далі? Я скажу так, що перші дні карантину, вже коли були введені обмеження, то
люди цього повністю не зрозуміли і ну, вели себе, як звичайно, в житті, тобто без певного захисту для свого здоров'я, для здоров'я оточуючих. Що стосується самих перевезень, то да, ми зараз несемо великі проблеми. Чому? Тому що ми не можемо і зупинитися для того, щоб ну, я маю на увазі зупинити свою діяльність, тому що у нас є певний обов'язок перед замовником, перед населенням. Ось, і дуже складно донести до людей те, що це необхідні заходи, які перш за все направлені на збереження їхнього життя, їхнього здоров'я. Я нагадаю, що вже кілька днів по всій країні діє обмеження стосовно кількості пасажирів у громадському транспорті. Ну, тобто має бути не більше 10 осіб одночасно. І ну, це так має бути. Але що виглядало, як це виглядало на практиці у Кропивницькому, ми маємо сюжет. На зупинці на площі Богдана Хмельницького з півсотні пасажирів. Їх не взяли в салон 274-го автобуса, бо 10-ро вже було. Люди, а це здебільшого пенсіонери, автобус заблокували. Мужчина тут сидів, не пускав нас далі двигатися. Ми хочемо поїхати до лінії. Кондуктор намагалася вмовити людей дати проїзд транспорту. Проте на допомогу довелося викликати патрульних. Поліцейські констатують, сьогодні це вже третій подібний виклик. А от яке рішення в цій ситуації? Без поняття. Можливо, є інструкції? Які... Нема ніякої інструкції. Власне, ну як, порушення ж немає жодного. Порушення немає, ні. Тим не мені нічого не працює. Як тільки водії громадського транспорту перестали брати у салон більше 10 пасажирів, на зупинках одразу утворилися черги із людей. Люди у розпачі не знають, як їм доїхати додому, особливо тим, у кого немає грошей на таксі. Частина пасажирів знайшла вихід. Зібралися в групи по четверо і викликали таксі на селище. Кожен заплатить за проїзд по 26 гривень. Поїхати неможливо, тому що черга. А саме більше, що в нас ну, виводить себе, що 10 чоловік пустий автобус. Це ж нереально. Ви дивіться, скільки тут народу, та ми тут швидше захворіємо, ніж в тому автобусі за 10 чоловік. Ну, це ж якийсь, ну, це ж ненормально. Що це за рішення, вирішення проблеми? Як тепер дістатися нового і коли потраплять додому, люди не знають. Кажуть, завтра точно залишаться вдома. Люється про здоров'я людей. Ми їм дуже за це дякуємо. Але коли отак робиться хаотично, спонтанно, це дуже погано, тому що ми більше втрачаємо нервів, здоров'я, і оце скупчення людей, воно ще більше приводить до цього хаосу. Натомість влада Кропивницького закликає містян сидіти вдома, виходити на вулицю лише в разі гострої потреби, а літніх людей просять перестати користуватися міським транспортом на час карантину. І ось тут було б зараз дуже доречно запитати представників патрульної поліції, наприклад, що робити у таких випадках? Хто має регулювати те, що відбувається на зупинках під час ось таких от масових проявів трохи паніки, трохи просто нерозуміння ситуації? І ми запрошували представників патрульної поліції, але, на жаль, вони не змогли або не забажали прийти до нашої студії. Тому продовжимо розмову. Дмитро, я розумію, що це не ваш був маршрут, але, в принципі, ви обслуговуєте кілька маршрутів. Маршрутів, зокрема, один це досить такі об'ємні автобуси. Закрити навіть 10 людей на кількох квадратних метрах замкненого простору не видається безпечним. Як ви вважаєте, скільки, в принципі, людей має бути? Чи залежить це від розміру транспортного засобу? І хто це має регулювати? Ну, справа в тому, що залежність від розміру транспортного засобу, ми не можемо прив'язуватися до розміру транспортного засобу. Це... Я розумію, прийняте рішення на підставі досліджень, мабуть, розповсюдження цього вірусу і на якій відстані він вражає, на якій відстані він розповсюджується. Тобто, ну, і як на мене, то ці обмеження, вони були введені дуже швидко. Хтось користувався у ці дні громадським транспортом? Або, можливо, рідні, близькі? Я хожу пішком. Я наблюдаю за транспортом. И вчера я много раз видел, что едет обычная маршрутка, в которой больше, чем 10 человек. И это норм. Хотя, опять же, вчера я слышал такие разговоры, что люди просто никуда не едет, закрывает двери и говорит, мне штрафы не нужны, и добраться везде действительно тяжело. То есть, наверное, все зависит от того, какой водитель, насколько он
свідома людина якась, да? Ілі, що происходит? Якщо брати по сюжету, ну, все було все понятно, люди пенсионного возраста, им это не понять, но как бы это дико не звучало, я думаю, первый случай, который у нас появится в нашем городе, сразу уберет эту проблему, все перестанут ходить. Официально, да, официально, потому конечно. Что на самом деле мы, но мы не знаем. О неофициальных нет смысла говорить, но первый официальный случай сразу все прекратит, все вот эти вот сюжеты закончатся. Я думаю, закончатся. И це не завадить людям їздити, оскільки я живу в центрі, біля Мелодії, в будинку, і тролейбуси в мене кожного ранку їздять, я о пів на восьму виходжу на балкон і бачу, як вщен забиті автобуси, тролейбуси, вибачте, електротранспорт цього нашого, їдуть, і колись ці всі пенсіонери їдуть. У мене завжди виникає питання, куди вам потрібно о восьмій ранку? На цей вопрос не можливо, о першій годині дня, о другій, о третій вони вже роз'їхалися, там вже менше людей. Але ось зранку забиті вщен тролейбуси. Повернемося до бізнес-питання. Окрім того, що є певні нюанси щодо безпеки, є багато нюансів щодо бізнесу. Таке обмеження пасажирів, зрозуміло, що воно є збитковим для вас. Чи розглядали ви варіант просто закритися на цей період, ну, припинити взагалі обслуговувати ці маршрути? І чи є у вас така можливість взагалі? Ну, справа в тому, що половина нашої діяльності вона закрита промислово, тому що ми не тільки обслуговуємо міські маршрути, у нас є приміські, міжміські. Вони попали під заборону саме цієї постанови. Ось тому, скажімо так, половина підприємства вона вже не працює, і люди зараз пішли в відпустку за власний рахунок. Угу. Ось, але можна зрозуміти ці заходи, тому що, як показує досвід того ж Китаю, інших країн, то він дуже швидко розповсюджується. І я розумію, що в керівництва держави не було багато часу для того, щоб приймати якісь більш зважені рішення, а йти на випередження, то зробили так, як зробили. І маємо на сьогоднішній день таку ситуацію. Але я думаю, що будуть вноситися певні корективи в цю постанову найближчим часом, тому що ситуації, ну, ми з телевізорів бачили, що твориться в Києві, да? Також у нас були конфлікти. Не знаю, наскільки... У вас були такі ситуації на ваших маршрутах? Да. Я думаю, що... Вони були на всіх маршрутах. Що роблять водії у таких маршрутах? Особливо в перші дні. Зараз люди більш з розумінням до цього ставляться. Вже ми бачимо таку ситуацію, що... На зупинках є черги, тобто заходять по черзі більш дисципліновано. Ось, але все ж таки в місті дуже велика проблема з віддаленими районами. Це, наприклад, можна привести приклад, як селище Нове. Да? Там одночасно з 7 до 8 виїжджає біля 3 тисяч людей. Да? І по 10 чоловік, ну, їх ніяк не можна вивезти. Тому от і ми бачимо таку картину, що автобуси в час пік їдуть переповнені. Це вже, скажімо так, людський фактор, який, від якого ми не можемо дітися. Я знаю по своїх знайомих, по друзях, ті, що проживають на селищі, то вони вже вимушено пішли на відпустку, хто взагалі закрився. Тобто, ну, нема сенсу їздити, тому що проблема з добиранням на роботу. Я зрозуміла. Поверну трохи нас у бізнес тематику. То ви зараз працюєте по факту, ну, у збитковому режимі? Ну, якщо чесно сказати, то ми досі не зрозуміли, в якому ми режимі роботимо. Ну, та кількість людей дозволяє нам відбивати паливо, тому що, ну, ми його не можемо брати безкоштовно, да. Але що стосується зарплатні, то, ну, всі поки що до цього ставляться з розумінням. Наскільки нас вистачить, ми не знаємо. Почула. Взагалі, що робити з людьми, це, ну, таке окреме питання, досить велике. За останніми нововведеннями карантин прирівняли до форс-мажорів, і у цьому випадку ФОП або юридична особа може не виплачувати орендну плату і заробітну платню. Як це відбувається на практиці? Наприклад, що ви робили з людьми? На практиці всі ушли за свій счет, але це проблеми не вирішує.
потому что мы все равно налоги какие-то за них платим. И вот то, что ввели, что мы как предприниматели можем не платить там наши ЕСВ, там, и часть налогов вообще не решает никак наши проблемы, потому что у нас есть нанятые работники наши, и за которых мы все платим в полном объеме. И это как раз основа наших затрат. Поэтому для нас это вообще не решение. Арендная плата не отменилась, и никаким образом мы не можем это сделать. Ну, властники, вот, собственно говоря, есть у меня такие, которые говорят, не нравится, можешь съезжать. Меня это вообще не волнует, можешь съезжать, я буду искать других, нет никаких проблем. Ну как бы. Может быть, человек полностью, да, потом через время получили мы какие-то скидки. Но я когда слушаю разговор сейчас по поводу того, как, там, сбытково, чем избытково, все понятно, сейчас все сбыткови. И просто надо либо это принять, либо нет, либо надо вот, ну, отнестись к этому с пониманием, либо начинать какой-то устраивать там внутренний кипиш, что ни к чему хорошему все равно не приведет для тебя, как для предпринимателя, для человека. Поэтому сейчас все в минусах. Ну, может быть, кроме тех, кто сдают в аренду что-то. Хотя на примере, например, Карагодского в Киеве, который полностью отменил аренду в Дримтауне огромном, то вот би таких побольше орендодателів. Я повернусь ще до питання, що робити з людьми і із зарплатнями і так далі. От у вас безпосередньо три заклади в Кіровограді. Да. Ресторан, кав'ярня і бар. Да. Там у кожному цьому закладі є окремий штат. Але да. У вашому форматі теоретично, ймовірно, якось переорієнтуватися. Доставка, да. Ну, в принципі, доставка поки що єдине, що мені приходить в голову. Можливо, є ще да. якісь варіанти. Чи можна частину цих людей задіяти і продовжувати? Звісно, є часть людей, які можуть працювати, а часть ні. Ну, в бар, ну, как бы, я не думаю, що комусь захочеться там Космополітен на дом заказати, да, і він поїде, повезе. Понятно. А вот там Фима работает более-менее, там какая-то доставка есть, ланчи, мы кормим людей. Но это работает один человек из большого количества. Тобто работает ситуацию один. Це не рятує. Вообще никаким образом. Пытаешься сохранить таким образом наиболее ключевых сотрудников, вот давая им какую-то возможность. Потому что мы все знаем, что карантин не закончится 3 апреля, это все понимают прекрасно, и надо как-то эту проблему решать. Как это можно решить? Увольняя сотрудника, он идет на биржу, через 8 дней там, или через сколько начинает получать какую-то компенсацию. Говорят, что будет за это нас наказывать, но где здесь грань между, ну, человек уволился по собственному желанию, или я его уволил? Кто разберется? Возьмут человека и спросят. То есть это очень сложный момент, и спустя какое-то время все станут перед ответом, ну, заставят их ответить всех. А я не знаю, что говорить. Хотя я бы с удовольствием, ну, я не могу, надо пойти мне навстречу, я уволил, они потом ко мне вернутся все. Ну, куда им еще идти? Все в одинаковых условиях. Аня, як у вас ситуація в турагентстві? Чи є у вас схожа ситуація? Що робити з людьми, які до цього там мали якісь свої обов'язки, а зараз, ну, можливо, щось вони можуть зробити і з дому? Я хочу сказати, да, що в цілому та роботники можуть робити більшість своєї роботи із дому, тому що все, що турагенту потрібно, це все-таки комп'ютер і телефон. Тому нам не обов'язково сидіти в офісі і приймати дзвінки. Але так як людей желающих, да, куди-то полетіти, хоча на самом деле є там парочку людей, які дійсно пишуть і говорять, от там просчитайте нам тур там на літо, наприклад, но сейчас у нас в первую очередь стоит вопрос, это вернуть деньги туристам, вернуть билеты, которые забронированы даже после 3 апреля, потому что в любом случае туры отменяются, люди не хотят лететь, люди в панике, они не понимают, что им делать, а не всегда турагент, туроператор идет, да, нам навстречу, и для нас это могут быть колоссальные убытки, это могут быть 100% штрафы, а стоимость тура колеблется от 1000 евро до 5, до 6, а люди уже планировали свой отпуск заранее. То есть уже есть заявки на май, на июль, июнь, и люди не хотят лететь. Они говорят, мы не будем рисковать своей жизнью, своим здоровьем. Я закцентую увагу на невеличке дослідження, воно є зараз у нас на екрані. Спілка українських підприємців прогнозує падіння квартальної виручки на 30-35%. І, власне, туристична галузь найбільше під ударом, разом з ресторанною, до речі. Все настільки погано чи ще гірше? От з того, що ви зараз розумієте. Тобто, чи є надія на те, що, наприклад, після того, як вже завершиться карантин, це якимось чином надолужиться? Ну, я кому відповідати?
Давайте вже завершимо з туристичною галузі. Я хочу вам сказати, що в будь-якому випадку ми будемо чекати, коли ж все-таки закінчиться, да, карантин. В будь-якому випадку люди соскучаться, і якщо у них ще останеться фінансова можливість куди-то їхати, тому що, як бачите, більшість людей втрачають і роботу, і навіть я по собі хочу сказати, що вже на даний момент я пересматриваю, да, цінності, і думаю, що краще я не потрачу гроші на даний момент на то, на то, на то, тому що я не знаю, що буде через місяць. Ви же розумієте, що цей карантин, він в першу чергу не для того, щоб там, да, створити проблеми підприємцям, це для того, щоб люди масово в один момент не заболіли. Тобто, в будь-якому випадку ми розуміємо, що всі люди, часть людей, да, населення переболеет. И для того, чтобы сейчас все не, клиники не... Потому что у нас начнется хаос. Я вам хочу сказать, люди, которые возвращались с Египта, там, с Доминиканы, которых ставили в очередь в список, они готовы были убить уже друг друга, чтобы попасть в этот трансфер и в этот автобус, чтобы улететь ближайшим рейсом. И вот это самое страшное, человеческий фактор. Нужно бояться, я думаю, не потерь финансовых, а в том, что не терять в себе человека. Я чому спочатку надала слово Ані, тому що окрім туристичної галузі, на першому місці авіа. Ви хотіли щось задати? Ну, справа в тому, що дійсно ми живемо в такий кризовий час, і свідомо ми повинні бути до цього готові. До всіх таких от випадків, як сказала Аня, да, до, можливо, ще більш гіршої ситуації, тому що цей вірус, він зачепив всіх, повністю всі країни. На жаль, сьогодні мають таке становище. Романе, скажіть, будь ласка, вам як стилісту простіше прийти до клієнта додому, умовно кажучи? Це значно простіше, ніж перевізнику чи турагентові, скажімо так. Чи якимось чином ви перелаштувалися в рамках карантину? Чи, ну, тому що така схема, вона легша, але не факт, що безпечніша. Це і є той момент, про який треба говорити. Це не повністю забезпечує вірогідність незараження вірусом і розповсюдження його, але враховуючи те, що працювати так, як раніше ми працювали, ми не можемо, сфера краси переходить на режим тієї ж доставки краси додому. Якщо ми можемо доставити їжу, то майстер може також прийти до клієнта і зробити те, що потрібно. Я думаю, на цей період карантину ми можемо так працювати, використовуючи всі рекомендації, виконуючи всі рекомендації по дезінфекції, по всьому всьому. Це і так все завжди в цій сфері дезінфікується дуже серйозно, але зараз, можливо, більш активно це робиться. Взагалі, я хочу сказати, що тут питання більш глобальне стосовно збитків і всього. Держава і народ України взагалі не готовий до подібної ситуації. Це фактично для нас це прецедент. Такого подібного випадку не було. Ось всі разом тепер, особливо підприємці, всі-всі-всі, мають зробити висновки з цього всього і на майбутнє пропрацювати певний план, схему роботи в даних, в таких випадках, в таких умовах. Тому що оця, ну, я це називаю масовою істерією. Вона призводить ще до більш великих втрат, до більш великої паніки, хаосу. Всі мають, знаєте, як по Карлсону, спокійствие, тільки спокійствие. Тобто я хочу всіх закликати бути більш-менш адекватними в цій ситуації, виконувати ті вказівки, які мають бути. Я думаю, в принципі, можна таким чином зменшити кількість збитків підприємців і зменшити вірогідність розповсюдження цього вірусу. А ну, чи відчувається взагалі підтримка влади? В этом есть небольшой плюс, что мы хоть женщину видим такие, как они есть на самом деле. Ну, ви їх і так бачите кожного дня вдома, але все ж таки їм також хочеться бути гарними завжди. Якщо ми будемо відноситися зовсім серйозно, я розумію, що без юмора ми просто загнемся. Поэтому я стараюсь вот максимально... Я насправді погоджуюсь тут, тому що доки ми можемо сміятися над проблемами, це, скажімо так, це ще обнадіює. Але тут є такий нюанс між спокоєм і депресією, тому що так, три тижні карантину... Так може бути сміх, що сльози, це ж теж таке. Я ще, от стосовно влади, зрозуміло, що ніхто не був до цього готовим. Але чи відчувається якась підтримка з боку влади, ну, всередині ваших бізнесів? Тому що, ну, ось,
наприклад, дуже багато в стрічці новин усілякої інформації стосовно послаблень якихось там тих же самих орендних плат, ми говорили про це, але, наприклад, там в Львові відміняють, не беруть оренду, якщо, наприклад, ви орендуєте комунальні приміщення. Знову ж таки, співпраця з кіровоградською владою якимось чином просувається, вона якось відчутна, чи вони також зараз розгублені, як і усі інші? Я, чесно говоря, общался в такому телефонному режимі, в основному масі, но один только совет, держись, все, потому что это быстро не закончится, и все. Но надо отдать должное, что в отличие от других, например, там, я знаю, что в Киеве там проходят такие, здесь первый день, по крайней мере, предупреждали, полиция не штрафовала очень сильно, и в сюжете было сказано всего 32 случая, это очень мало. На самом деле можно было гораздо больше, но слава богу, все предупреждали. Я вижу, как позакрывались те, кто работали еще в первый день, уже закрыты. Чи можна сподіватись, можливо, на якісь компенсації? Чи про це поки що взагалі ніхто не чув, нічого не йдеться? Це треба запитати, що вже компенсувати. Не зрозуміло взагалі, що буде з економікою. Да? Ми бачимо і по курсу, що твориться, і взагалі, тобто, ці обмеження вони стримують будь-який бізнес, мабуть. От, тому я думаю, що фінансової підтримки від держави, крім тієї, що буде направлена на медицину, на допомогу пенсіонерам. Да, не слід чекати. А інформаційна підтримка? Якимось чином вам розповідають, що робити, як поводитися бізнесу в ось таких от незвичних для нас усіх ситуацій? Держитесь. Я зрозуміла вас, спасибі. Держитесь. Стосовно нашої сфери, то нам прямо надходили чіткі завдання, чіткі рекомендації, проводилася інформаційна політика, тобто, певні інструктажі навіть були. А я хочу уточнити стосовно поводження у рамках там громадського транспорту, водії мають там бути в масках або їх потрібно. Чи як бізнесменам рекомендації? Як вам робити, що вам робити, щоб протриматися на плаву цей період? Тобто те, що їм потрібно від вас, вас проінструктували, а те, що вам потрібно від них, я поясню своє невеличке обурення. В цілому у Києві більш відчувається ситуація ненормальна. І це якимось чином впливає на громадян. Зрозуміло, що також є незрозумілі ситуації на зупинках, особливо коли зупинилося метро і так далі. Але я, наприклад, бачу, як у Кракові місцева влада постійно інформує, виходить в онлайн-режим, відповідає на коментарі, відповідає на всі питання. Тут мені здається, що поки не донести усім громадянам, що умовно в Італії вже крематоріїв не вистачає, то всі не почнуть ходити у масках і не набиватися у маршрутки. Вчора, кстати, була якась акція угол Дворцової і Большої Перспективної, там щось роздавали, якісь недостатній пам'яточки. Рівень регулювання цього та інформування населення стосовно того, як себе поводити під час карантину. Пан міський голова сказав, шановні пільговики, давайте ви будете менше їздити, давайте будете менше ходити. Людям це не дійшло, мабуть. Але я дивлюся, протягом останнього тижня кількість народу містом зменшилась. В принципі, можливо, десь починають... Так, починають люди розуміти. Я зараз дуже багато ходжу пішки Кропивницьким і звертаю увагу на кожну проїжджаючу повз маршрутку. І, якщо дві людини в масці там сидить, то це вже досягнення. І я, відверто кажучи, бачу в цьому недостатню комунікаційну роботу, інформативну. Умовно кажучи, я дуже рада, що ви сьогодні змогли сюди прийти, але повинен тут бути представник обласної влади, міської влади, хтось, хто повинен тут безпосередньо. Ми кликали, але зрозуміли, що поки що ми будемо обговорювати це на рівні тих людей, які готові про це говорити. З такої трохи обурливої ноти перейду до мистецтва.
Тому що, окрім бізнесу, ви ще керуєте театром сатири Кіровоградським. Знаю, що навіть 3 квітня у вас був запланований захід, але гастролі у вас були заплановані. 3-4 квітня мали їхати до Києва, давати також виставу. Все відмінилось. Чи є там збитки, чи це простіше, ніж бізнес, скажімо так? Це дещо простіше, ніж бізнес, оскільки це мистецтво. Мистецтво взагалі не можна називати бізнесом, тому що воно не прибуткове апріорі. Третє квітня само собою підпадає під карантин, і, скоріш за все, цієї вистави не відбудеться. Тому, можливо, якщо не буде подовжений карантин далі... А що робити з проданими квитками у такому випадку? Дивіться, ми як поступили? Ми сказали, що не буде йти продаж, просто йде бронювання місць. Тому що коли ми запускали промо-акцію цю і взагалі рекламу вистави містом Києвом, то ми вже знали, що, скоріш за все, буде введений карантин. Хоча та зала, яка нас приймає, це камерна зала, і там до 60 посадочних місць, згідно постанови Кабінету міністрів про зібрання до 200 людей, в принципі, ми не підпадаємо під заборону. І може це бути, але для того, щоб забезпечити все ж таки безпеку людей і унеможливити зараження. Будемо думати, тут небагато днів залишилося. Я думаю, ми перенесемо це все. Ми взагалі то ми приурочили це все до Дня сміху. І гадали, що так буде добре. 4-5 наразі. От офіційно карантин до 3-го. Побачимо, як чи буде подовжений, чи не буде подовжений, і вже будемо від того, скажімо так, плясати. Ми вже трохи говорили про те, що буде після карантину. Тепер пропоную, озвучити плани, очікування. Навіть якщо це не завершиться на початку квітня, рано чи пізно завершиться, я сподіваюся, що без особливих втрат. Є два умовних варіанти бізнес-моделі або поведінки. Типу, як пружина спрацьовує, тобто завершиться карантин, і всі швидко підуть випивати каву і їсти, і у заклади, і стосовно мистецтва, і стосовно туристичних, але є і інший варіант. Наприклад, всі звикнуть не фарбувати нігті і волосся, зрозуміють, що і так, в принципі, можна жити, звикнуть ходити пішки і будуть заощаджувати на подорожах. Що ви очікуєте? Як скоріше за все буде? Чи відкриються усі три заклади після карантину, умовно? Однозначно. Я думаю, що я... Вони будуть... Я посмотрел, скільки у мене лежить денег, вот, і думаю, що да. Вот. Чи всі три будуть заповнені, як ви думаєте? Я думаю, що да, тому що наш народ взагалі, он так любить вот это все дело, до последнего старается. Это, конечно, не традиция Италии, что там завтраки проходят и кофепития проходят, и в основном пенсионеры там сидят и выпивают кофеечек, что, в общем-то, наверное, и привело к таким трагедиям большим. У нас этого нет, у нас нет такой традиции. И, может быть, даже Львов показывает, что вот эта традиция пить утренний кофе и завтракать вот к чему приводит. У нас такой традиции нет, но мы любим веселье. Я думаю, как минимум какое-то время повеселяться. Уявіть, як люди засумують, да? І не і вже будуть чекати на форшмак, наприклад. Я читаю... Або волосся відросте отаке, то треба ж буде його стригти. То буде робота? Я читаю зараз Фейсбук, так, не часто, но смотрю, і всі вже починають писати, що ти будеш робити в перший день після карантину. Основна маса – вечеринка, много вина і вот таке. Всі пишуть іменно об этом. Тому що всі скучають, всі вдома. Между кухней мне кажется, дома и сейчас туалетом. Тоже у многих много вина, потому что я смотрю, там тоже у меня подруги много. Они по фейстайму созваниваются, и все пьют дружно вино друг с дружкой на расстоянии. Дуже важко высадить дома. Так что я думаю, что некоторые люди у нас так напьются за время карантина. Но ведь мы будем надеяться только на самое лучшее. Які ваші очікування? Завершиться карантин і... Все повинно стабілізуватися, я вважаю. Але термін, коли він закінчиться, це велике питання. Можливо, зараз не досить коректно прозвучить. Ви дотягнете? Як ви по собі відчуваєте? Не знаю. Не можу вам відповісти на це питання.
Анно, які ваші прогнози? Чи всі, наприклад, вирішать подорожувати? Ви вже казали, що це стосовно бюджету, зокрема. Але у мене, наприклад, на квітень була запланована поїздка. Я розумію, що я не зможу вже там якимось чином повернути кошти, але і не думаю, що ризикуватиму. Тобто єдина надія, що якимось чином усе це епідемія завершиться, пандемія завершиться. І я тоді ще подумаю, чи можливо є достатньо замовлень на вже таке на пізню весну і літо, які ще можуть якимось чином підтримати вас як бізнесмена? Що є, але люди, опять-таки, в непонимании в дальнейшем, що буде, да, тому що практика Китаю, то есть они вроде бы как бы намного, да, оперативнее реагируют на все эти события, они, скажем, избавились от пандемии, там, от коронавируса за 2 месяца. Как это будет у нас в стране, мы тоже не знаем. Больше они уже открывают туристические объекты, открывают уже у себя. Тем более. Вот поэтому мы надеемся, конечно же, на лучшее. Мы в любом случае дотянем, потому что я человек, который на позитиве. Единственное, что на чем я задумалась, то есть мне это тоже дало время, знаете, для своей трансформации, для своих размышлений, это то, что я хочу что-то новое еще дополнительно, потому что, как показала практика, вот видите, вроде бы туризм это всегда было, пользовалось спросом, точно так же. Ну, масками нельзя, знаешь, зарабатывать на чужом море. Поэтому... Таксисты, кстати, очень спокойно на этом зарабатывают. И все хорошо. Цены подняли почти 2 раза, и все отлично. До речі, я за... Скажімо так, 2 рази я користувалася кіровоградським таксі за період карантину. І жодного разу водій не був у масці. І мене це трошки... Чому? Вот. На цьому зупинимося. Стосовно перепрофілювання. Зараз дуже багато відкрили онлайн лекцій, тренінгів, навчань прийом брендингу, аби залучити аудиторію під час карантину, який всі ми вдома на самоізоляції, або у будь-якому разі з'явилося більше часу і більше необхідності споживання нової інформації і емоцій, зокрема. Можливо, хтось із вас розглядав варіанти перепрофілюватися взагалі? Ну, от, чи відбувається якийсь такий особистісний варіант переосмислення того, чим займаєтеся? Аню, ви сказали, що вже трохи так, але, можливо, поділитися досвідом, ідеями? Ну, поки що карантин не закінчився, у нас час є, але я вам хочу сказати, що я карантин використовую по максимуму. Дійсно, я теж смотрю зараз дуже багато онлайн-тренінгів по поводу маркетингу, по поводу піару, мені це дуже цікаво. На самом деле, я восхищаюсь тими людьми, які підхватили цю тенденцію і зробили при причем бесплатные, очень много сделали таких крупных компаний, маркетинг, бесплатные такие курсы, занятия, видеоблоги, поэтому я считаю это замечательно. И сейчас лучшее, что мы можем сделать, кроме самоизоляции, это просто заняться своим саморазвитием, самообразованием. Я думаю, что свыше не зря на нашу планету нам дано такое испытание. Вот. Дмитро, чи так по-філософськи ви ставитеся до карантину? У нас трошки інша ситуація, тому що у нас сфера діяльності регульована, і ми вимушені працювати в таких умовах. І, на жаль, для часу для саморозвитку не вистачає. Ми працюємо з раннього ранку до пізнього вечора, тому все постійно повинно бути на контролі, постійно повинно... Перепрофілювання – це не обов'язково саморозвиток. Тобто те, що можливо, у вас є бажання в цілому кинути це все, враховуючи складні ситуації, і, не знаю, там, спланувати собі новий бізнес, який там після карантину може... Ми постійно в пошуках нових ідей, нового розвитку. У нас не тільки транспорт, а є інші види діяльності. Розкажете, які, чи не будемо на цьому... Будівництво, металообробка. Як ви себе відчуваєте в умовах карантину? Не як бізнесмен, а як людина. Я розумію, що Анна по-філософськи. Ви так досить серйозно і, скажімо так, депресією накриває трохи, хвилюванням, панікою. Ми ж всі люди, окрім того, що бізнесмени. Перше время було, от коли ти не розумів, що відбувається, от якась ситуація, ти боявся, що, а вдруг,
От не хватить. Як я говорить. Реально не розумію, у який світ, власне, ми повернемося після карантину. Ну, я думаю, що ніхто не розуміє. Всі сподіваються, що більш чистий, учитывая, як очистилась вода там везде, і яка, да, як все відбувається, то більш чистий, мабуть, мир. Ми повернемося. Ну, от, що стосовно ринку професійного. Що стосується, от у мене була дійсно вот така легка паніка. Вдруг мені не вистачить, особливо, коли орендодателі почали говорити, вибирай, либо виходи, либо плати. Коли вот непонятна ситуація, то, звісно, какой-то такой легкий стрём був. А потім успокоївся і почав смотреть на все сквозь улыбку. І окей, строю зал для йоги зараз, тут є время тепер, так що. Це все індивідуально. Кожна людина ставиться абсолютно по-різному до цієї ситуації. Я, в принципі, не знаю, що таке паніка. Багато моїх оточуючих там. Може, ви зараз якимось лайфхаком поділитися із оточуючими? Не називай торгові марки, тому що. Припини. Я про те, що просто до цього треба ставитися з гумором. Треба. Театр сатири, зрозуміло. Так, звісно. Так, в мене більше часу з'явилося працювати над прем'єрною виставою, наприклад, яку я буду вже давати на закриття сезону в червні. У всьому треба шукати якісь плюси і знаходити можливості для саморозвитку, для недопущення депресії і для піднесення якогось духу і настрою, в принципі. У нас залишається близько 5 хвилин. От зараз у нас є можливість звернутися до глядачів напряму. І не ті, в моєму випадку глядачів, нашому загальному, але у вас ще і споживачів. Що б ви хотіли їм сказати? Враховуючи ситуацію, яку ми маємо зараз, враховуючи ту, яку матимемо приблизно по завершенню карантину, якісь основні речі, які, можливо, ви б хотіли донести до своїх потенційних клієнтів, наприклад? То готовий. Так, я розумію, що потрібно сформулювати. Давайте. Я спокійно готов. Я вважаю, що в такій ситуації треба підтримувати максимально друг друга. Треба йти к друзям, покупати у друзей, треба, не знаю, заказувати домой їду, словно красоту. Каким-то образом, не знаю, може бути, зараз туризм зовсім плохо, но може бути, якісь фотографії, Даня займається цим. Як ти сказала, моделінг? Моделінг? Ну, что угодно, лишь бы только помогать бизнесу своих друзей. То есть перекладывать деньги из своего кармана в тот, а чтобы оттуда, да, только так, иначе мы не спасемся таким образом. Я имею в виду экономически. То, что касается здоровья, все и так понимают, что надо делать. Наверное. Я абсолютно погоджуюсь з Віктором і додам до цього всього, що, шановні, давайте не будемо панікувати, будемо все ж таки сподіватися на краще. Я думаю, ми це все подолаємо і просто чекаємо. Чекаємо з посмішкою на настання здорового часу. Дуже би хотілося, щоб і власть теж відреагувала, чесно говоря, тому що те, що зараз з налогами відбувається, это не гарантирует нам какой-то успех совершенно. Был недавно в горисполкоме, зашел, да, мне проверили температуру, там маску проверили, но такого количества людей, как сейчас находится вот в этом доме, я думаю, что и в другом каком-то государственном учреждении, это самое большое скопление людей. Вот там бы еще решить проблему. Хотя все-таки я скажу, что они идут на контакт и стараются помочь. Другое дело, чем? Они, наверное, сами не знают, чем помогать. Ну, вот их бы распустить еще, было бы вообще замечательно. Ну, це важливо, тому що влада і бізнес дуже пов'язані один з одним. І я розумію, наскільки ви один без одного, наскільки складно вам буде один без одного функціонувати. І ми вже говорили, чи достатня підтримка, де недостатня підтримка. Просто я заакцентую увагу на тому, що можна зараз звернутися не лише до споживачів і потенційних клієнтів, а в принципі і до влади, якщо є в цьому необхідність. Аню, ваша черга. Я можу тільки звернутися до споживачів, так, і до всіх людей. Як я вже казала, ніякої паніки – це найкраще, що ми можемо зараз зробити, тому що, на жаль, влада сама не знає на 100%, як реагувати. Просто ми були до цього не готові. Все, що я можу сказати. Без паніки і чекаємо на найкращі часи. Тому що казати про те, що я чекаю вас за турами, це, мабуть, не зовсім логічно, так? Я вже перейшла на українську мову, бачите? Тому що найважливіше, щоб наші рідні зараз були здорові. І ми. Знаєте, моя мама завжди каже, доченька, все буде так, як нам потрібно. Може, не так, як нам хочеться, але так, як нам потрібно. Тому ми чекаємо.
Дякую, Дмитро. Дотримуватися тих заходів для того, щоб запобігти цій пандемії, якщо можна так висловитися, та слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм захистом. Ви дуже стримана людина. Тому що, враховуючи те, що зараз відбувається у громадському транспорті, я думаю, що я б значно емоційніше зверталася до потенційних споживачів. Це вже з досвідом. Ось я відверто з захватом ставлюся до вас усіх, тому що, відверто кажучи, я трохи переймалася до зйомки, щоб цей випуск не перетворився на, знаєте, люди бідкалися, а влада розводила руками. Але круто, що ви не панікуєте, що ви будуєте плани, що ви по-філософськи і з гумором ставитеся до цього, ну або просто спокійно і вже опановуєте себе. За стільки років, Даш, нас воспитали іменно так вести себе, тому що ми ніколи не ждем от власти особых преференций, поэтому мы сами себе бизнесмены. Друзі, дякую вам дуже. Бережіть себе і своїх близьких. Мийте руки, носіть маски, дезінфектор і зберігайте спокій і оптимізм. Хоча я розумію, що у даному випадку це не так просто. Але ми будемо старатися. Це було ток-шоу «Просто, непросто». Я Дар'я Романська, і ми з вами побачимося рівно за тиждень.